Всім привіт! Рада вітати вас в своїй творчій майстерні. Сьогодні у нас майстер-клас, як зробити гарбуза з тканини. Це дуже гарні такі гарбузики. Вони можуть доповнювати оселю. Використовуємо як декор або на якісь свята. Зараз Хеллоуін. Дуже актуальне все. Тому ось, для цього нам треба взяти тканину, будь-яку, яка вам подобається, атласна чи будь-яка може бути. І зробити коло, діаметр 40 см, це буде ось така, а діаметр 20-25 см, це буде такий гарбузик, який вам більш подобається. Коло. І потім стягуємо, робимо такий мішечок і наповнюємо його. Наповнили, напхали це все. І стягуємо, стягуємо, стягуємо. Ось таке у нас вийшло. Так, треба нам закріпити це все. Починаємо формувати наш гарбуз. Наскрізь треба проштрикнути. Витягуємо. Затягуємо. І обратно все це робимо. Знову витягуємо і знову затягуємо. Формується ось такий гарбузовий вигляд вже. Треба пожмакати, пожмакати, щоб все у нас гарно розподілилося. Так, а зараз будемо формувати такий вигляд гарбуза, який має бути. Нитка, і ми затягуємо. Затягуємо так. Ось затягнули. І треба проштрикнути саме те місце. Потягнули, затягнули. Дивимось. Вже щось вирисовується. Добре. Далі. Знов обмотуємо ніткою. Ось вже так. Ось так вже вийшло. Але ще гатаю, треба сюди додати і сюди. Може сюди, щоб вона була гарніша. Додаємо. Ось так гарно у нас вже вийшло. Так, фіксуємо. Так, зверху ми все зафіксували, але тут не дуже гарно. Тому ми будемо це все вкривати, декорувати. Наприклад, ось тут це сінельна проволочка така продається окремо. Я зробила ось так. Можна таку стрічку взяти, а це мотузка, бачно, це теж мотузка, я її розпустила, теж так гарно вийшло. Тут в мене мотузка, ось така, ми її відрізаємо і приклеїмо. Робимо хвостик нашого гарбузика. Клій. Я використовую клій, термоклій пістолет, але можна використовувати будь-який клій. Момент. ПВА можна дуже добре буде триматися. Але те, що є, спробуйте. Ось такий гарний вийшов. Можна прикрасити стрічками. Ось мені ці подобаються. Взагалі можна робити будь-як. Головне, щоб вам подобалося. Обирайте кольори, які вам подобаються. Тоді виріб вийде ще гарніший. Ще більш натхнення.
Та кохання буде у вашому виробі. Ось так. Головне дуже гарно сформувати вигляд нашого гарбузика. Ось такий хвостик. І ось такий декор буде у вашій оселі. Обирайте, який вам більш подобається. Тканина може будь-яка. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за ваші коментарі та лайки. Пишіть, які майстер-класи ви хотіли б ще побачити. Задавайте ваші питання. Буду рада відповісти. Всім дякую. Заходьте до мене. До побачення.